Керівники Сумської районної ради привітали журналістів з професійним святом, відзначили грамотами за стійкість і відданість справі під час складного в усіх сенсах для країни періоду. Всі у нас журналісти, виключно всі, патріотично налаштовані, всі вірять в нашу перемогу, всі чекають цю перемогу і всі доєднуються до всілякої допомоги для наших Збройних сил, для населення наших, для цивільних осіб. І журналістика на передньому плані, як була завжди, так і є завжди, особливо в цей, скажімо так, складний військовий час. Треба наші події, як ми живе наше суспільство, як, ну, скажімо так, під час війни висвітлюють ці події, тому дуже важливо бути праця журналістів. Тому вітаю всіх журналістів з професійним днем, їм наснаги, натхнення, тримати хвост пістолетом і найскоріше нам перемоги всім нам.